Здоров, народ! Зараз я буду знімати мотор і колодягу. Мені треба поміняти шестерню четвертої передачі. У мене нема оцієї штучки. Втулка тій медний. Її нема, і через це мене вибиває третю і другу передачу. Зараз буде вся робота. Буду знімати потім. Погнали. Where are you going? Going? Have you ever stopped beside the road to smell the rain so fast tonight? Rose of life, take a breath now. Don't hold it in too long, 'cause you might end up missing out on life's short little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live, don't let it go. Ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live, don't let it go. Don't let it go. You've got one life to live, don't let it go. Can you let go of it all tonight? Or will you decide to push on through and ignore the words inside? Take a breath now, don't hold it in too long, 'cause you'll find you're missing out short little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live, don't let it go. Ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live, don't let it go. Так, ось це у мене таке стіплення, як у більшості цих їжоводів, точніше тих по Юпітер. Зараз відкручуємо болтики, знімаємо кришку, переворачуємо і знімаю цю кришечку. Оцю кришку. Скручуємо маховик і побачимо потім. Ось я і зняв лівий картер. Коробку видно. У нас тут. Тобто, яка у нас зараз передача? Це у нас, походу, перша. Вона не перша. Да. Да. Коротше, зараз поміняю оцю, як це воно там, оцю чепуху. Поміняю четверту передачу, шестеренку. І будемо дивитися. Якщо не поможе, будемо дивитися щось друге. Поміняю його. Бачите, так крутиться все як треба. Сальник був такий. Ще він походить. Все поміняв. Зараз буду ставити черв'ячний вал. Шестеренки. Я ще подивився, що ці шестеренки були зносені, то я їх поміняв. Тепер вони заїбісь. Ставлю і будемо дивитися.
Ну що мені здається, той черв'ячний вал теж одобітий такий. Будемо ставити.